Електронний архів Харківського політеху визнали одним з сотні кращих у світі. У рейтингу книгозбірень інститутів за квітень він посів 85-те місце, повідомили у прислужбі Вишу. У бібліотеки ХПІ третій результат серед українських закладів. До сотні також увійшли архіви Сумського університету та Львівської політехніки. Перше місце у світі посідає база даних з астрофізики Смітсонівського інституту і НАСА. Обирали кращих за кількістю документів, які були проіндексовані пошуково- систему Google.